Андрій Сергійович, вітаємо вас щиросердно. Доброго вечора. В нашій онлайн-конференції беруть участь журналісти. І хотілося б відразу, щоб ви прокоментували матч, який завершився. Олександрія Десна, будь ласка. А що тут коментувати? Ви саме бачили, що гра не вдалася нам, і рахунок такий дуже неприємний. Ну, нам треба зараз заспокоїтись, зробити висновки і рухатись далі. Запитання будуть від Юрія Ілючика і Івана Мельника. Будь ласка, Юрій. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки не вдаються матчі саме з Десною? В чому фактор ось цієї команди? Не знаю, тут треба... Багато є таких моментів, і можна також казати про те, що нам вдається ігри з Зорею, а з Десною не даються такі ігри, такі матчі. Ну, багато, може, є причин таких, може, це психологічний якийсь фактор, може, є якесь давлення на футболістів, ну, тут багато можна різних причин знайти. Ну, я рахую, що нам треба всім думати про тому, як рухатись далі. Це вже історія, це вже гра пройшла, треба зробити, як кажуть, правильні висновки і рухатись далі. Іван Григорович, будь ласка, ваше питання. Пане Андрію, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а чи неможливе вилучення Бабого зіграло цю негативну роль, коли вже, як то кажуть, у меншості гра не пішла і така ганебна поразка? Звичайно, коли вилучають футболістам, становиться дуже важко грати, тому що команда може численне превосходство в численному сходстві гравців, і ну, треба перестроїтись, треба рухатись по-іншому, треба сил багато затратити, і це може десь вплинути на помилки хлопців, і тому ви бачили, як було тяжко нам в Києві, коли вилучили гравця, і сьогодні. Ну, я не знаю, там такий був фол, тягнув він на карточку чи не тягнув, там була боротьба. Не знаю, це питання до судді. І ще одне маленьке питання. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, Філіпов в попередніх двох матчах забив 3 м'ячі, сьогодні 2. Чи не було настанови штабу тренерів на цього гравця, щоб особливу увагу захисники на нього? Ну, звичайно, було. Ми знали, що Філіпов іде лідером в чемпіонаті по забитим м'ячам, ну, один із лідерів. І, звичайно, говорили тому, якщо він буде грати, то треба до нього дуже увага, і треба було, да, і треба було дуже плотно з ним грати, не давати йому бити по воротам. Бачите, як захисники сьогодні не впоралися з тим завданням, яке було на них. І дозвольте ще одне. Наступний матч. Чи на жаль, чи на щастя з Шахтарем? Як будете хлопців виводити з цієї психологічної ями? Що будете їм говорити? Як будете налаштовуватись на цей поєдинок? І ось що потрібно тренерам сказати хлопцям, щоб вони, ну, заграли краще, як так, як вони можуть? По-перше, треба відпочити від цього всього, від цього сьогоднішнього матчу. Треба, знаєте, як перезагрузитись. А це вже буде справа тренерів і знайти якісь слова до хлопців, ну, вони повинні саме розуміти, що це дуже буде важко з Шахтарем і дуже буде тиск знову на команду, тому що дві поразки з таким рахунком плюс гра з командою лідером чемпіонату. Треба буде налаштуватися і ретельно підготуватися до цього поєдинку, не тільки в тактичному плані, але й фізичному. І серйозна розмова буде, так?
Ну, я думаю, що розмова по-любому буде. Яка вона буде, в якому характері, це вже буде від нас залежить. Ну, хлопці самі повинні теж робити висновки. Вони дорослі хлопці, хороші футболісти. Треба самим між собою може поговорити, між гравцями провести якусь бесіду, не тільки, щоб це говорили тренери. Вони повинні самі розуміти, що це теж на них лежить відповідальність за результат, не тільки на тренерському штабі. Проблем з фізичною готовністю немає? Ну, другий тайм показав, що ми, ну, навіть в 10-х, і перший гол забили на перших хвилинах другого тайму, він як вселив нас і сили, і надію, но коли удалили цю Бобову, він трошечки змінив рахунок і змінив рисунок гри. Ну, фізично ми побачили, що і навіть в 10-х ми атакували, були непогані моменти. Да? Теж тяжко було перестраюватись в тактичному плані, але я думаю, що фізично трималися. Я не скажу, що дуже сильно, але трималися. Дякую. На жаль, час нашої трансляції закінчується. Дякую, Андрію Сергійовичу. Ну, хлопців підтримати і підтримуємо всю команду. Дякуємо вам за участь. Дякуємо і успіхів в наступних матчах. Дякую. Успіхів і перемог. Дякую.